Самерики, екзоскелети, спеціальні механічні костюми, які б допомагали паралізованим людям ходити та піднімати і переносити важкі речі, були мрією винахідників з кінця минулого століття. Завдяки технічному прогресу, новітнім надлегким матеріалам, двигунам та компактним джерелам живлення, ця мрія стає реальністю. Деталі знає Тетяна Харченко. З допомогою всього лише однієї кнопки цей молодий чоловік з важкою травмою спинного мозку тепер може рухатися. 20 кілограмовий пристрій з алюмінію та вуглепластику має чотири батарейки. Винахідник Ву з слідницького інституту промислових технологій Тайваню Говорить, його пристрій успішно протестували на 12 пацієнтах. випробування продемонстрували, що пацієнти з важкими травмами нижньої частини тіла з допомогою нашого апарату можуть стояти, ходити і сидіти. Оскільки пересування сприяє тренуванню м'язів, апарат покращує здоров'я пацієнтів. під час клінічних досліджень ми перевірили мінеральну щільність кісткової тканини і виявили, що відбулося її покращення. Це позитивний показник. Ву додає його екзоскелет, з'явиться у продажу у 2018 році. Тим часом вантажники у токійському аеропорту Ганеда незабаром розпочнуть тестування аналогічного пристрою, розробленого японськими інженерами. Коли людина одягнута в екзоскелет, нахиляється, щоб підняти важкий предмет, машина сама розпізнає рух і допомагає їй. цей екзоскелет отримує сигнал від нервової системи людини та дублює її рухи. Саморегуляція екзоскелету допомагає зменшити навантаження на спину людини. Пристрій вагою лише 3 кілограми може працювати на батарейках без перерв до трьох годин, але його ефективність ще будуть випробовувати протягом найближчих півроку.